Підготовка спеціалістів у Тернопільському державному медичному університеті – це не тільки оволодіння теоретичними знаннями та практичними навичками, а й участь у проведенні наукових досліджень. Університет має потужний науковий кадровий потенціал, більше 100 докторів та 460 кандидатів наук та потужну матеріально-технічну базу. Функціонують вівари і 5 атестованих науково-дослідних лабораторій, оснащених найсучаснішою апаратурою. Активну участь у науковій роботі беруть аспіранти та студенти. Координують її Рада молодих вчених і Наукове товариство студентів. Наукові досягнення університету підтверджуються провідними місцями у міжнародних рейтингах. Перше місце в Україні серед вищих медичних навчальних закладів у рейтингу Webmetrics Ranking of World Universities. Та перше місце у рейтингу For International Colleges and Universities. Тернопільський державний медичний університет запрошує вас поринути у захоплюючий світ науки.